Він обернувся до Лілії зі слабкою, але захопленою усмішкою. «Це так весело?» – вичавив він. «Мені вже 100 років не було так весело. Подумати тільки, мене викрали 10-річні пірати. Якби то всі відкриття бібліотек були такими, з цього вийде гарна стаття для газети. Швидше, отам поверніть вулицею наліво, це коротша дорога». Швидка допомога ще не встигла зупинитися на стоянці біля школи, як усі вже повискакували з неї і кинулись до школи, очолювані міс Гармидер. «Переговори залиште мені», – шепнула вона, коли вони війшли у вестибюль. На них очікуючи дивилось море облич. «Що відбувається?» – закричала місіс Вухокрут. Лілія усміхнулася до неї. «Усе гаразд, місіс Вухокрут. Просто сталося деяке непорозуміння. Дозвольте мені представити нам пана мера. Він прибув, щоб усе-таки відкрити нашу бібліотеку». «Але це неможливо», – випалила завуч. «Я не можу цього дозволити». Тут, ніби щоб додати ваги словам місіс Вухокрут, подвійні двері різко розчинились, і у вестибюль ввірвались 4 полісменів. «Усім залишатися на місцях?» – закричав інспектор Хоул. «Ви всі заарештовані?» Містер Притул, чи то пак вдова Твонкі, виступив уперед із явно привітною усмішкою. «О, теж маскарадні костюми?» – почав він. «Хіба ж це не гарно, діти? Репортери теж переодяглися». «Я не репортер, я справжній полісмен», – заверещав інспектор Хоул. «А вас заарештовано за викрадення, збройний напад, перевищення швидкості і...» Інспектор Хоул раптом замовк і подивився на містера Притула з непідробним жахом. «Ви директор? У вас вуса? А вже ж! На вас сукня? Так, можна я подую у ваш свисток?» «Ні, припиніть, оближте мій свисток. Заарештуйте цих піратів». Поліцейські кинулись до дітей і вже збиралися заарештовувати піратів, коли їм на виручку прийшов сам мер. Він поспішно пояснив інспектору, що він прибув у школу, щоб відкрити бібліотеку, що це маскарад і все таке. Напруженість почала спадати. Тільки місіс Вухокрут почала все більше і більше втрачати спокій, в міру того, як вона усвідомлювала, що її план ось-ось провалиться. Коли завуч вже збиралася виконати свою звичайну штучку із втягуванням рота і вибухнути гнівом, з'явилася рятувальна партія у постаті справжнього репортера і фотографа. Як тільки завуч побачила камери преси, її настрій одразу змінився, а на лиці знову засяяла радісна усмішка. Поправила кок і поспішила через вестибюль до входу. «Шановні панове журналісти, ви, звичайно ж, прибули, щоб сфотографувати 6-й клас. Ну, насправді, ми ще не вирішили. Звичайно ж, ви хочете сфотографувати мій клас?» – наполягала місіс Вухокрут. «І мене. Наші костюми найкращі. Крім того, ми найстарші. 6-й клас, вставай!»
усі погляди звернулися до міс Гармидар. Невже вона не зупинить це неподобство? Але виявилось, що на допомогу прийшла не Лілія, а вдова Твонкі. «Думаю, що фотографувати найкраще в музичному кабінеті місіс Вухокрут», – сказав містер Притул. «Там гарно і тихо, і преса зможе присвятити вам стільки часу, скільки захоче. Шостий клас, ідіть за мною!» Директор вивів шестикласників із вестибюлю. Коли вони підійшли до дверей музичного кабінету, містер Притул звернувся до місіс Вухокрут. «Зайдіть і подивіться, чи там прибрано», – запропонував він. «Мушу сказати, що з вашого боку це дуже добра ідея, містере Притул», – сказала завуч, заходячи в музичний кабінет. «Принаймні, нам не заважатимуть ці жахливі пірати». Як тільки вона опинилася всередині, містер Притул зачинив двері і замкнув їх на ключ. «А тепер», – спокійно сказав він, – «ходімо назад у вестибюль, подивимось, чим ми можемо зайнятись для різноманітності». Він повів дітей назад у вестибюль, не звертаючи уваги на приглушені крики зі звукоізольованого музичного кабінету. Після цього церемонія відкриття бібліотеки і справді пройшла дуже добре. Мер виголосив цікаву промову, запросив усіх полісменів усередину, і всім дісталося по шматку торта. Журналісти зробили стільки фотографій, що стаття про відкриття бібліотеки зайняла в газеті цілий двосторінковий розворот. Усім було дуже весело, але що особливо впадало у вічі, то це те, наскільки тепер усі почували себе вільно і радісно, які всі були багаті на вигадки і приязні тепер, коли місіс Вухокрут була замкнута в музичному кабінеті. «Думаю, її треба випустити», – сказала місіс Паттел. «Я загубив ключ», – випалила вдова Твонкі. Після довгих років змагань з місіс Вухокрут містер Притул не збирався так легко здатися. «Я залишу для неї шматок торта», – спокійно сказала міс Гармидер. Зачинена в музичному кабінеті, місіс Вухокрут виявила, що їй буде тяжко вибратись. Вона твердо вирішила втекти, але єдиним шляхом на волю, крім замкнених дверей, було віконце на пласкому даху, на недосяжній для неї висоті. Озирнувшись навколо, місіс Вухокрут помітила стос барабанів. У ньому були 4 барабани, від маленького сигнального барабанчика до великого басового барабана. Завуч подумала, що якби вона поставила барабани один на другий, то могла би вилізти по них під стелю, добратися до віконця і вибратися на волю. Скласти барабани гіркою один на один було легко. Видертись по них нагору в тісній, облягаючій сукні було вже дещо складніше. А от балансувати на вершині хисткої гірки, намагаючись відчинити віконце, було надзвичайно важко. Стосик барабанів почав хитатися і розгойдуватися, а місіс Вухокрут дико витанцьовувала на його вершині, намагаючись втримати рівновагу. Але безрезультатно. З несамовитим тріском ноги місіс Вухокрут зникли у нутрощах верхнього барабана. З розгону вона пробила всі 4 барабани, причому її руки виявились притиснутими до боків, так що вона не могла поворухнутись.
Такою її і знайшли о пів на третю, коли діти вже розійшлися по домівках. Містер Притул, який крізь щелинку між двома верхніми барабанами місіс Вухокрут могла тільки дивитись, ще й украй безпомічно. «Геть із дороги!» – просичала вона. «Вам не потрібно допомогти вибратися з цих барабанів?» – запитала міс Гудлі. «Ану, забирайтеся з дороги!» – знову крикнула завуч, і гора барабанів почала повільно сунутися на них. Приголомшені вчителі мовчки стояли і спостерігали, як барабани проповзли коридором і рушили в бік дому місіс Вухокрут. Містер Притул спостерігав за її відходом із привітною усмішкою. Він чомусь не сумнівався, що коли місіс Вухокрут повернеться до школи, якщо вона взагалі повернеться, з нею більше не буде ніякого клопоту. А якби раптом і був, що ж, він завжди може зателефонувати до міс Гармидер, щоби та приїхала і все влаштувала.